Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі акватераріум, квакша Арлекін, арештант, якого ніхто не затримував. Морська тематика. Розповідаємо про рибок старішин Миколаївського зоопарку. Колекція акватераріуму найчисельніша у Миколаївському зоопарку. Тут і екзотичні риби, і неймовірні земноводні, і хижі рептилії та інші. У колекції зоопарку більше 100 видів риб. Серед них є і довгожителі. Деякі окремі представники тут живуть вже більше 5-7 років. За риб'ячими мірками це абсолютні рекордсмени. Один із таких рекордсменів – це червоногрудий Пако. Він мешкає тут вже більше 10 років. Ця риба к нам попала розміром десь з рублик. Росла і виросла. Чим вони цікаві, в общем-то, для любителей і для нашої колекції, що це не просто хищник, це піранья, але це всеядна піранья. Тобто це піранья, яка обожає варену картошку, яка любить з удовольствием кушати банани. Помимо того, що вона їсть м'ясо, крысят і якісь корма, які йдуть іменно хищним рибам. В природі вона може питатися как и любые пираньи, допустим, даже те же хищные пираньи, теми плодами, которые падают в воду, то есть они подбирают это. У природе найбільша вероятность зустріти паку в Амазонці та її притоках. Ще однією особливістю цих риб є те, що вони досягають достатньо великих розмірів, як для свого виду. Конкретно даний екземпляр має приблизно 40 сантиметрів довжини. Крім того, наш герой дуже доброзичливий. От рядом з нею сидить краснохвостий сом. У них все удачно сложилось, вони живуть в місті, хоча, в принципі, оба хищника, оба конкурують за корма. Ну, тем не менее, вот им удалось как-то найти какой-то компромисс в этой небольшой емкости. Конечно, для них хотелось бы побольше объем, потому что, в принципе, сейчас это объем 600 литров, больше аквариумов у нас для них нет объемов. В принципе, хищных рыб очень часто заводят люди именно потому, что это рыба интеллектуальная, скажем так. Они, да, вот у них интересное поведение внутри группы, интересное поведение к, при общении с хозяином. Ще одні риби-довгожителі Миколаївського зоопарку – знову ж таки піраньї – вид метиніс. Вони тут справжні старожили, бо живуть вже близько 20 років. В принципі, вот это такая группа интересная. Единственное, что в содержании этой группы, я уже сказала, что это растительноядные. То есть люди, которые берут такую рыбу, нельзя их сажать, допустим, в аквариум, наполненный красивыми живыми растениями, потому что они это все уничтожат и с удовольствием поедят. То есть это вот именно растительноядные. Но опять же, это пиранья. То есть по форме, по мордочкам видно, что это пиранья. Загалом пірання – риба хоч хижа і небезпечна, але при цьому достатньо виридлива. І умови проживання працівники намагаються забезпечити їй такі ж, як у природі. В будь-якому випадку при содержанні будь-якої риби потрібно орієнтуватися на те місце, де вона живе в природі. Да? Тобто, приблизно потрібно орієнтуватися на цю, скажімо, і хімія води повинна бути, і температура води повинна відповідати тому регіону, де вона живе. В такому випадку рибі буде жити легше, питатися вона буде з більшим удовольствием. Тому, так, це все, як говориться, американський континент, тобто це все оттуда. Тобто там температура, для них комфортна температура в наших условиях, да, це 26-28 градусів.
выше для них не очень комфортная температура. То есть примерно в таких пределах до 24 мы можем снизить температуру, для них это будет комфортно. Старішини піраньї – одиночні особини. Їх небагато у колекції зоопарку. Тому спеціалісти, які з ними працюють, можна сказати, впізнають своїх підопічних по обличчю. Да, можно узнать в лицо, сказать, что это вот этому точно я знаю, что ему там 10 лет, этим я точно знаю, что уже не 10, уже 20 и больше лет. Та красавица ее тоже уже в районе 10 лет. То есть с этими я вам точно могу сказать с большой уверенностью. Та не тільки піраньї володіють почесним титулом старішин. Ще є інші риби, наприклад, гурамі. Вони у миколаївській колекції вже близько 8 років. До відома. Рибка гурамі – рід тропічних прісноводних лабіринтових. Їх назва з яванської перекладається як риба, що висовує з води свій ніс. Гурамі можуть дихати атмосферним повітрям за допомогою спеціального органу – зяберного лабіринту. Цей вид риб – один з найбільш популярних для акваріумів. Вони невибагливі у догляді і досить прості в розведенні. Вони теж в нашій колекції вони поступили маленькими рибками, десь в розмірі сантиметрів до 10, і, в общем-то, зараз їм вже, ну, десь вони вже сантиметрів 35, мабуть, виросли, і, в общем-то, теж доволі активна риба. Єдина складність з тримаванням цієї риби, що вона не признає конкуренції. То есть рядом с собой такого же товарища она не признает. То есть это из разряда бойцовых рыб. То есть есть петушки бойцовые рыбки, а этот промысловый в гурамі, ну, чуть побольше, несколько больше петушка. Селити представників цього виду риб в одному акваріумі працівники зоопарку наполегливо не рекомендують, навіть просто з цікавості. Для наочного прикладу – історія з життя. Пытались мы было соединить пару, но так как это действительно бойцовая рыба, они, в общем-то, довольно агрессивно встретили друг друга, было кипение воды, в общем-то, тяжело было с ними. В общем, они начали друг друга травмировать. Если с маленькой рыбой, это как бы хорошо, но у нас экспозиция, мы боремся за то, чтобы люди увидели красивые, интересные виды и редкие виды, поэтому нам пришлось чем-то пожертвовать. То есть пока мы еще не рискуем их соединять. У миколаївському акватераріумі не утримуються агресивні тварини. І з більшістю, крім, звісно, крокодила, працівники зоопарку контактують безпосередньо і вважають своїх підопічних дуже розумними і слухняними. Хоча чимало людей до цих істот ставляться з упередженням. До того ж, існує думка, що цікавіше спостерігати за більш рухливими істотами. Спробуємо її спростувати і заради цього зазирнули до цієї маленької оази. Тут проживають жабоподібні квакші. Це молодняк, отриманий у нас. Тут знаходиться і основна група животних, состоящая из самки, из самца і трьох самок, і їхні діти. Всього тут 7 штук. Це створіння ще називають арлекін або квакша-арештант. Звісно, це не правопорушниця. Її ніхто не заарештовував. Просто зовні ці земноводні ніби у арештантських тільняшках. Та у зоопарку для них, як і інших екзотичних мешканців, створені всі умови для існування. Найголовніше, вони дуже нуждаються в влажності. Тому без водойому це обов'язково, або влажна підстілка, або якась, бачите, у них сфагнуму там у нас знаходиться, можуть там посидіти, повлажнятися. Вот. Во-вторых, нужна высокая температура. То есть, если температура у них будет недостаточно хорошая, то они даже не смогут переварить того таракана, которого только что съели. А какая температура? Температура, ну, хотя бы 26-24 градуса. Вот такая вот для них это нормальная оптимальная температура. До речі, квакші складають найчисельніше сімейство рухомо-грудих жаб. Розрізняють 12 родів квакш і майже 300 їх видів. Місце їх проживання – це дощові ліси Амазонії і узбережжя Амазонки, а також східна частина Бразилії – у підніжжя Анд.
Квакш можна побачити на стовбурах дерев, схилених над водою, і в густому листі мангрових хащ. Кінчики їх пальців особливі, влаштовані так, щоб квакші могли легко пересуватися слизькими вертикальними поверхнями. У них на лапах существуют соответствующие присоски, маленькие-маленькие пластинки, с помощью которых они, благодаря вакууму, который там образуется, они могут удерживаться даже на таких поверхностях, как стекло. То есть спокойно села на стекло и сидит себе, и не скользит, все прекрасно, создается там такая вакуумная среда. То же самое можно наблюдать у рептилий, то есть некоторые животные, такие как вот ящерицы, у них очень много такого тоже есть. Поэтому, когда вы держите такое животное дома, нужно позаботиться о том, чтобы у вас не было дыр, щелей, которые оно могло бы у вас просто уйти. І знову про нашу квакшу. Харчуються ці земноводні тим, що упіймають. У їх раціоні – комахи, ракоподібні тощо. У зоопарку для маленьких арлекінів поживний обід за розкладом. Всі кушають добре, всі дуже добре приручаються. Взагалі терарні животні добре приручаються к кормленню в неволі, з пінцета. Вот. Если вдруг чего-то не получается, у нас есть способы, как это научить. Отсаживаем в контейнеры, то есть все равно предлагаем. В конце концов, они все берут. Здесь группа животных, которая вся кушает вот так вот таким образом. Вот. Мне они очень нравятся, замечательные животные. Подивіться, як смакує обід героям нашого сюжету. Кормим их тараканами. Как вы видите, тараканы выращиваются в зоопарке. Это делает специальный отдел. Мы просто берем у них тараканов. Столько, сколько нам нужно, и скармливаем нашим животным. То есть мы их только передержим, мы их не разводим, в принципе. Вот. Животные хорошо их кушают. Желательно давать именно таких тараканчиков. То есть можно еще давать им земляную червь, прекрасно пойдет. Какие-нибудь мотыль, в принципе, можно им давать. Что еще можно им дать такое интересное? Есть такой крупный мотыль. Можно, в принципе, давать даже огневки, даже то, что для рыбалки покупают. То есть они мягкие, насекомых с мягкими покровами, они прекрасно берут, и для них это идеальный корм. Потому что они, так как они заглатывают все это целиком, твердые покровы могут просто повредить пищеварение. Ну, пищеварительный тракт животного, и может нехорошо сказаться на здоровье. Тварини, які живуть у неволі, у тому числі і квакші-арештанти, схильні до ожиріння, бо без зусиль з їхнього боку отримують достатню кількість поживних харчів. Але підмічено, тривалість життя тварин-товстунів значно скорочується, до того ж вони мають чимало проблем зі здоров'ям. Тому утриманців зоопарку годують чітко за розкладом і у суворій відповідності до раціону. Зокрема, ці квакші отримують їжу тричі на тиждень. Вони кушають добре, посмотрите на їхні животики. Просто ми обмежуємо їх їжею, щоб вони не ожиріли, будемо так говорити. Тобто ми їх кормимо достатньо добре, щоб вони зберігали хорошу питаність, хороше здоров'я, але не ожирювали при цьому. До речі, за тваринками проводилися пильні спостереження з приводу розмноження, вирощування молодняка, харчування тощо. Кожен відвідувач може приєднатися до цих досліджень. Слід просто бути уважними. Уважаемые зрители, приходите, пожалуйста, в наш зоопарк. У нас очень интересно. Много животных не просто сидят, как вот, знаете, вы посмотрели, но еще и бегают, прыгают, змеи ползают. Все это людям очень нравится. Приходите, смотрите, кто не боится наших животных. Велетенські амфібії, маленькі дракони, рептилії-старожили та чимало інших мешканців акватераріуму стануть героями наших наступних програм. Тож виглядайте їх на своїх телеекранах вже найближчим часом.